Доброго дня, дорогі глядачі! Від сьогодні буде новий формат відео, і це будуть найважливіші новини зі світу кік-індустрії, і не тільки за цей тиждень. Сьогодні у випуску. Фільм про Венома, Кріс Еванс покидає роль Капітана Америки, і оновлення в грі Pokemon Go, і багато-багато іншого. Думаю, розпочнемо з новин Marvel. Кінокомпанія Sony все-таки випустить сольний фільм про Венома, одного з найпопулярніших антигероїв з коміксів про Людину-Павука. Як стало відомо, Веном вийде на екрани 5 жовтня 2018 року. І він не буде частиною кіновсесвіту Марвел. Серіал «Легіон» продовжили на другий сезон. Канал Fox не каже, скільки епізодів буде в новому сезоні. Відомо тільки, що він вийде в 2018 році. Але джерело Deadline повідомляє, що сезон почнуть показувати на початку 2018-го, там швидше за все буде 8 епізодів. Нік Фюрі натякає на те, що Червоний Череп повернеться в кіновсесвіт Марвел. Актор Семюель Джексон під час промотуру фільму «Конг. Острів Черепу» розповів трохи про майбутнє кіновсесвіту Марвел. Спочатку він пояснив, що йому невідомо, чи з'явиться його персонаж в «Чорній Пантері». А потім він сказав: «Ви не бачили мене в протистоянні, я все ж ще там намагаюсь зрозуміти плани Червоного Черепа». Щоб познайомитись з кіновсесвітом Марвел, вам необхідно потратити тиждень свого життя. Користувачі Reddit задумались, скільки це займе часу. Відповідь – 9581 хвилина. Якщо перевести це в більш зрозумілий формат, то новачкам кіно і телепроєктів Марвел доведеться безвиласно просидіти 6 днів, 15 годин, 41 хвилину за переглядом усього матеріалу. Це дуже пристойний термін, і з тим, як стрімко розвивається кіно всесвіт, він буде постійно збільшуватись. Варто почати дивитися вже зараз. Кріс Еванс піде з кіно всесвіту Марвел після «Месників» і «На безкінечності». Контракт Еванса з Марвел розрахований на 6 фільмів. І «Месники 3» стануть якраз 6-м за рахунком фільмом. Так що актор після завершення війни «Безкінечності» має всі права спокійно піти з кіно всесвіту. Якщо, звичайно, студія не умовить його продовжити контракт. Сам Еванс, втім, поки що серйозно налаштований відмовитись від ролі Капітана Америки. Тим більше, за його власними словами, підготовка до цієї ролі – це дуже важкі фізичні навантаження, міжнародні промотури в підтримку фільмів MCU, які його по-справжньому вимотують. З одної з версій, відповідних, до речі, канону коміксів, щит Капітана Америки від Стіва Роджерса перейде до Бакі Барнса, роль якого в кіновсесвіті Марвел виконує Себастьян Стен. Кепом, за чутками, взагалі можуть пожертвувати в битві з Таносом, влаштувавши герою Еванса героїчні похорони. «Месники. Війна безкінечності» з'явиться на екранах кінотеатрів в травні 2018 року, а слідом за ним в травні 2019 на екрани вийдуть «Месники 4». Тепер трохи новин від DC. Фанатам «Короля Атлантиди» доведеться почекати трохи довше. Warner Bros. Повідомили про перенесення дати фільму «Аквамен». На звільнену дату 5 жовтня 2018 року тут же прибіг Веном, а «Король Атлантиди» явить себе світу 21 грудня 2018 року. Загін самогубців 2 знайшов сценариста. Hollywood Reporter стверджує, що студія Warner Bros. Завербувала Адама Козада з метою написання сценарію до сиквелу оскароносного фільму «Загін самогубців» за коміксами DC. Козад відомий по сценарію до фільму «Тарзан. Легенда». Колідер пустив слух про те, що фільм «Корпус зелених ліхтарів» може знайти режисера в особі Девіда Гоєра. З урахуванням іншого слуху про те, що Warner Bros. Дуже хочуть в цьому році запустити виробництво ще один фільм, то швидке призначення Гоєра може стати правдою. Справа в тому, що Гоєр вже давно крутиться навколо фільмів за коміксами DC. І напевно студія йому довіряє. З кінокоміксів Гоєр режисував тільки фільм «Блейд 3. Трійця». А зараз трохи новин зі світу гри Pokemon Go. В недавньому інтерв'ю німецькому виданні Wired Джон Ханке, виконавчий директор Niantic, поділився інформацією про майбутні події в Pokemon Go. В інтерв'ю Ханке зачепив дві важливих речі – потенційна міграція регіональних покемонів і смарт-окуляри як майбутнє Pokemon Go. Також в цьому році нам варто очікувати три глобальних оновлення. Найближчим часом в Pokemon Go з'явиться новий час доби – Захід. Це офіційно підтверджена інформація від представника Niantic. А на цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і розповідайте друзям. Хорошого вам дня!